Сьогодні день всіх закоханих, і це чудовий привід для того, щоб подивитись цікаве, добре романтичне кіно. Саме тому в цьому відео я розповім про 5 найкращих фільмів про любов, кожен з яких точно не залишить вас байдужим. Ви на каналі Містер Фрейм, готуйте ваші нотатки та приємного перегляду. На 5-му місці новий фільм «Квиток до раю». Подружжя Девід і Джорджія вже давно розлучені, оскільки вважали свій шлюб великою помилкою. Щоправда, вони встигли народити і виховати прекрасну дочку Лілі, яка збирається вийти заміж за індонезійського хлопця, з яким познайомилась на балі. Девід і Джорджія переконані, що Лілі робить помилку і збираються відмовити дочку від швидкого шлюбу. Вони купують квитки до раю, але тільки-но зайшовши в літак, вони вже сваряться. Прибувши на балі, Девід та Джорджія приймають рішення об'єднатись, щоб не дати дочці зруйнувати своє життя. Однак сила об'єднання допомагає колишньому подружжю згадати, які щасливі вони були колись. Рейтинг 8 з 10. Це кіно я подивився нещодавно, але однозначно вніс його в свій особистий список улюблених фільмів. Він добрий, позитивний і романтичний. Все, що треба для гарного настрою. На 4-му місці фільм «До зустрічі з тобою». Ця історія про любов двох молодих людей, які могли б ніколи не зустрітись, оскільки живуть у різних світах. Молода, приваблива, життєрадісна та усміхнена дівчина Луїза Кларк живе у провінційному містечку та працює у кафе, де їй дуже подобається. Вона любить свою роботу і свого хлопця Патріка, з яким будує плани на майбутнє. Незабаром Луїза втрачає роботу, але вона не впадає у відчай, а вирушає на пошуки нової роботи. Незважаючи на відсутність досвіду, дівчину приймають на роботу доглядальницею для паралізованого інваліда Віла Трейнера, який належить до дуже заможної родини. Ще нещодавно він був молодий, сповнений сили енергії, а також будував плани на життя. Але автомобільна аварія назавжди прокувала його до інвалідного крісла. Він мріє піти з життя, але навіть зробити це самостійно Віл не може. Він ще не знає, що нова доглядальниця Луїза назавжди змінить його похмуре життя. Рейтинг 9 з 10. Цей фільм одночасно добрий і сумний, але він точно додасть у ваше життя трохи романтики. На 3-му місці цієї добірки – фільм «Шпигуни-союзники». Події цього кіно починаються 1942 року в Марокко. До Касабланки прибуває канадський розвідник Макс Ватен, якому доручено провести таємну місію. Під час операції він знайомиться з чарівною жінкою Маріанною. Проте за привабливою маскою жіночності та сексуальності ховається професійний боєць французького опору. Макс і Маріанна стають союзниками та успішно проводять небезпечну місію, граючи роль закоханої пари. Незабаром їхні почуття стають реальними, тому пара вирішує зв'язати себе шлюбом і переїхати жити до Лондона. Але через деякий час Макс від свого керівництва отримує новину, яка може зруйнувати їхнє щасливе сімейне життя. Рейтинг 9 з 10. Це фільм в першу чергу про шпигунів, тому він вже фігурував в одній з моїх добірок. Але він дійсно романтичний і справжньої любові в цьому кіно достатньо, тому рекомендую до перегляду. Друге місце посідає кіно «Гордість і упередження». Події цього фільму відбуваються у 18 сторіччі в Англії. У небагатого дворянина містера Беннета 5 дочок – Джейн, Елізабет, Мері, Кіті та Лідія, яких необхідно видати заміж. Їхня мати місіс Беннет усіма силами намагається підшукати хороші партії для своїх дівчаток. Шанс випадає, коли по сусідству оселяється багатий холостяк містер Бінглі. На одному з балів мати представляє своїх дочок новому сусідові та його другу містеру Дарсі. Після цього знайомства життя сімейства втратило весь спокій. У будинку запанував хаос, адже кожній дівчині хочеться скоріше вийти заміж. Однак, якщо містер Бінглі зачарував усіх дівчат своєю добродушністю, то Дарсі викликав зворотні почуття у Елізабет. Протистояння, що розгорілось між ними, потихеньку згасає, а замість почуття ворожості спалахує любов. Рейтинг 9 з 10. Це фільм не прям новий, але він точно має вам сподобатись. В ньому гарно показано справжню чисту любов. І на перше місце заслуговано потрапляє фільм «Знайомтеся, Джо Блек».
Це кіно показує історію загадкового молодого чоловіка, що з'явився в будинку багатого магната Вільяма Періша напередодні його дня народження. Чарівний хлопець з наївними блакитними очима не хто інший, як сама смерть, яка прийшла забрати Вільяма, бо його час сплинув. Однак запеклий бізнесмен Періш укладає угоду зі смертю, який до того ж дуже набридло виконувати свої обов'язки. За договором Періш буде провідником у світі живих і знайомитиме смерть із мирським існуванням, поки та буде насолоджуватись відпусткою, а по закінченню канікул смерть забере його в інший світ. Так Джо Блек знайомиться з родиною магната, а також допомагає керувати бізнесом Періш. Він також захоплюється молодшою дочкою бізнесмена Сьюзен, до якої в нього з'являються почуття. Але драма полягає в тому, що Сьюзен закохується в образ, який обрала для себе смерть. Рейтинг 9 з 10. Цей фільм також не новий, але його дійсно можна назвати геніальним. Окрім романтики, в цьому кіно присвячено увагу проблемі життя та смерті. Я певен, що знайомтеся Джо Блек справить на вас дуже сильне враження. На цьому добірка найкращих фільмів про любов добігла кінця. Сподіваюся, що я допоміг вам обрати гарне романтичне кіно, яке ви подивитесь зі своєю половинкою. А якщо у вас нема такої людини, то бажаю вам її знайти. Найкращою подякою за це відео буде підписка на мій канал. Звичайно, мені буде дуже цікаво почитати ваші коментарі, а лайки зігріють мою душу. Ну а з вами був Містер Фрейм, і до зустрічі в нових відео!